Добрий вечір. В ефірі новини на відкритому у студії Аліна Мирко. Вітаю. І про головні події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У Дніпрі літня жінка мешкає біля під'їзду, а власну оселю перетворила на смітник. Деякі місцеві маршрутки змінили схему руху. Реакція дніпрян. Ексклюзивне інтерв'ю директора парків та рекреації Дніпра у спецрепортажі «Відкритого». Смачну та ароматну полуницю досі збирають на Дніпропетровщині. І про це все більш детально. Дніпровська школа номер 10 перемогла в суді проти приватних забудовників. Суд визнав незаконним договір оренди з боку забудовника та міської Дніпровської ради і повернув землю навчальному закладу. Позивач апеляції відмовився надавати коментар, проте зазначив, ще буде оскаржувати рішення. Підвергали, знаєте, сумніву, то, що ми не переможемо в цій справі. Ми надали докази всі, я думаю, суд виніс вірне рішення. Задоволені результатом сьогоднішнього засідання. Вважаємо, що суд прийняв законне рішення, оскільки дійсно було дуже багато порушень при прийнятті рішення про надання земельної ділянки товариству «Промпоставка» і укладенні спірного договору оренди земельної ділянки. Мати квартиру, але жити на вулиці. У Дніпрі літня жінка мешкає біля під'їзду, а власну оселю перетворила на смітник. Чому так сталося, розбирався наш Марко Ручка. Мініна 11. Саме за цією адресою проживає пані Валентина, яку всі знають як жінку, що живе на вулиці, бо власну квартиру вона забила сміттям та непотрібом. 80-річна Валентина Васильівна мешкає на першому поверсі 9-поверхового будинку. Має трикімнатну квартиру, з вікон та балкону якої сміття просто ломиться. Через брак вільного місця в своїй оселі пані Валентина змушена жити на вулиці. Непотріб та сміття, яким вона обклалася, називає потрібними речами. Скажіть, чому ви на вулиці живете? Ну так сложилося, що мої жизні. У вас же ж є квартира, правильно? Ну, є квартира. А чому ви не мешкаєте в цій квартирі? У вас же є можливість. Вот можливо, так. Вам потрібна допомога? Не треба мені ніяка допомога. Дай Бог, що наладиться. Так трапилося, щонок. Що невозможно об'яснити. Сусід Валентини Віктор Петрович обурений цією ситуацією. Каже, таке спостерігає вже 8 років. Через те, що жінка несе сміття до квартири та під'їзду, по всьому будинку стоїть нестерпний сморід, повзають таргани та бігають щури. Ту квартиру 8 років превратили от в такий же мусорний поганий анклав. Все там, там живуть і криси, і миші, і що тільки ми не робимо, як сусіди, нічого не можемо поки зробити. Бабусі намагалися допомогти сусіди, але ніякої допомоги вона не приймає. Жінку знають усі місцеві мешканці та бажають хоча б якогось вирішення проблеми. Звісно, це ж неприємний запах, це грязь вокруг, діти бігають. Дело даже просто не в этом, а в том, что всем все равно. Но я так думаю, что все равно каждому человеку можно достучаться в любом случае. И для этого есть соответствующие социальные службы, органы. У міськраді ж кажуть, територію навколо під'їзду прибирають, але стверджують, подібним випадком мають займатися спеціальні служби. Мені вручали предписання, вона обіцяла убрати от этот хлам, который она там возле подъезда сложила. Вот. Ну, чесно говоря, в один день убрали ми, і на наступний день опять та ж ситуація. Тому там, ну, чоловік неадекватний. За словами психолога Павла Сарапіна, поведінка жінки – так званий синдром Плюшкіна. Тобто люди збирають речі, які не мають ніякої цінності. Це в голові у людей, яких збирають, вони мають якусь цінність. І от, опять же, ми повинні говорити про те, що у людей, які страдають цією болезнью, нарушається момент логіки. У них нарушається от іменно момент построєння цінностних цепочок. Психолог зауважує, з цією хворобою боротися можна, але задля цього потрібна підтримка рідних, близьких та спеціалістів. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий». В Угорщині.
Вогонь охопив приміщення, де виготовляють ваги для металоконструкцій. У Дніпрі, в Амур-Нижньодніпровському районі, на проспекті Слобожанському, горіли утеплювачі стін, автомобільні шини та піддони. Полум'я охопило площу 100 квадратних метрів. Постраждалих немає, пожежу ліквідували. Виникнення пожежі по проспекту Слобожанський, 29Б, в цеху по виготовленню металоконструкції. По прибиттю до місця пожежі начальник чергового караулу після проведеної розвідки доповів, що площа пожежі складає 100 квадратних метрів. До місця пожежі додатково виїхала чергова зміна оперативно-координаційного центру. На місці постраждалих та загиблих немає. У Дніпрі деякі маршрутки змінили схему руху. Уже від цієї суботи нова адреса у кінцевої зупинки 35-го автобусу. Як реагують на нововведення пасажири і водії, дивіться далі в рубриці «Транспорт Дніпра». Не спускається до торгівельного центру Мост-Сіті, а з'їжджає з нового мосту. Рухається прямо і повертає на вулицю Глінки. Тепер тут зупинка 35-го маршруту. Водії скаржаться, адже кінечна була незмінною понад 30 років. Кажуть, тепер доводиться звикати до нових умов. Здесь много дорогих машин, узко, то есть не рассчитано для таких автобусов. Там у нас було більше місця для маневру, для такого автобуса, і людям як-то проще було. Розділяє думку водія й диспетчерка Юлія. За її словами, кінцева зупинка стала незручною. Через вузьку дорогу та велику кількість легкових автомобілів автобусам важко проїхати. Сподівається, що колись зупинку повернуть на колишнє місце. Ну, чесно говоря, неудобно. Здесь очень узкая дорога, много легковых автомобилей, которые паркуются в неположенном месте. Там, где был до этого тупик, было очень удобнее, было больше места. У департаменті транспорту Дніпровської міськради зміну кінцевої зупинки 35-го вважають доцільною. Та зупинка, на якій він зупинявся вже понад 30 років під мостом, вона на той час була актуальна. Наразі ми плануємо робити транспортні хаби, тобто, щоб весь транспорт, який курсує містом Дніпро центральною частиною, він був у зоні пішої доступності. Для цього було потрібно перенести весь транспорт, який має тупики біля цирку, поближче до центру міста. Є й ті, хто радіє перемінам. Серед зручностей відзначають, зупинка знаходиться поряд із міським електротранспортом. А хтось навпаки, став більше часу витрачати на дорогу. Тут, поки він вирулює по Миронова, там в основному переход на пішоходів розраховано. Короткое время для транспорта і дуже вузькі вулиці. Тут удобні, тому що тут ближче к центру, тому що треба було далі йти. Ну, в принципі, там була теж остановка хороша. Ну, тут не подобається більше. Хто ж врешті-решт виграє від перенесення зупинки, покаже час. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». «146 одиниць вогнепальної зброї, 71 спецзасіб, майже 300 боєприпасів, 4 снаряди, 2 запали, 2 гранати та 1 міна. А до Павлоградського відділку поліції люди принесли гранатомет. Такий результат місячнику добровільної здачі зброї, який триває на Дніпропетровщині з 1 жовтня. Найактивніше співпрацюють з поліцією мешканці Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя та Синельникового. У поліції зауважують, якщо людина хоче зберегти за собою право володіння зброєю, то має на це повне право. Ви звертаєтесь до органів поліції за місцем свого мешкання, здаєте зброю. Цю зброю перевіряють по облікам. Якщо вона ніде не числиться, ніде вона не була викрадена або не була вона ніде втрачена особою, то ви збираєте відповідний пакет документів і маєте право на себе її зареєструвати. Брак коштів, аварійні атракціони та відкритий парк без вводу в експлуатацію. Журналісти «Відкритого» записали ексклюзивне інтерв'ю з директором департаменту парків та рекреації Дніпровської міськради. Деталі у спецрепортажі. Знайомтесь, це Максим Музика, директор департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради. Наразі під його контролем 220 зелених зон, з них 16 парків. Основною проблемою, з якою стикається його департамент – брак коштів. Парки міста потребують не просто поточного ремонту, а глобальної реконструкції. Ти можеш зробити лише те, що закладено в бюджет.
більше, ти можеш прийти попросити. Ну, не факт, що дадуть з додаткових коштів, бо на додаткові кошти на кожен мільйон є на 10 мільйонів заявок. Тобто це дуже важко зробити. Але будемо намагатися для того, щоб люди побачили вже зміни безпосередньо. Але цей парк, ну, він потребує реконструкції вже. Навіть не просто поточного ремонту, а саме реконструкції. Парк Шевченка. Основна проблема цієї зони, за словами Максима, сухі дерева, клумби без квітів, аварійний стан літнього театру, сміття. Усе це турбує відвідувачів парку. Перше ж дерево біля колонади аварійне повністю сухостійне. Його треба видаляти. Да, тобто цим ніхто не займався, воно там всіх влаштовує. Доки не впаде комусь на голову, цих всіх влаштовує. Зараз ми ці питання підіймаємо, і знову таки бюджет наступний рік ми будемо ці закладати кошти на видалення аварійних сухостійних дерев. Ось. Все, що ми можемо, бачите, там клумби є, які знову таки без квітів. Да, тобто грошей не виділено було. Ситуація з парком Глоби ідентична. Коштів катастрофічно не вистачає на ремонт пішохідного мосту, прибирання озера, захист качок та безпечність атракціонів. В парку Глоби ми казали про аварійний міст 11 мільйонів. Здається, що таке 11 мільйонів в межах міста. В принципі, це невеличкі гроші. Да? Тобто ми знаємо, скільки грошей витрачається на ті проєкти. Але туди вони не доходять. Да? Це не пріоритет. Я не знаю, коли воно стане пріоритетом, коли комусь бетонна плита на голову впаде. Да? Тобто ми можемо бити якийсь вкол, просити, дайте нам, будь ласка, бо це треба зробити. А от новий парк Прибережний, у відкритті якого брав участь президент України Зеленський, за словами Максима Музики, не такий вже і безпечний. Будівництво ще не завершене, і парк не ввели в експлуатацію. Нещодавно дніпряни скаржилися на затоплення відкритої частини парку. Фотографії ширилися соціальними мережами. Чесно скажу, я не знаю, наскільки він буде якісний в обслуговуванні, тобто для того, щоб розібратися з усім, як це зроблено, що там зроблено, які дерева висаджені, де вони куплені, як вони посаджені, що там відбувається, це треба трошки розбиратися. Але я поки що не мав на руках навіть документів з цього проєкту, щоб розібратися, чому так, чому там задати питання підрядного. Ми запитали у дніпрян, чи вважають вони парки міста безпечними для дозвілля. Я люблю тут гуляти, але тут не зовсім безпечно. На мій взгляд, з точки зору наша велика опасність – це дерев'я. Это сухие ветки, которые висят над головой. Я гуляю с внуками, с маленькими. Я боюсь сесть на лавочку, чтобы не упала сухая ветка нам на голову. Тем более это такой процесс непредсказуемый. Много мест, которых не освещается. Потом дорожки очень плохие. Вот. Потом не убрано. Вот если днем с детьми, парк очень грязный. Ну, в принципе, и да, и нет. Потому что тут куча ям, если какой-то маленький ребенок будет бежать, подскользнется где-то. Первое, тут нет дворников. Вот это все листья, кто-то будет бежать, не заметит, и полетит уже кувырком. У планах департаменту парків та рекреації на наступний рік перевести 180 зелених зон на баланс міста, навести лад у сфері атракціонів, а також розробити програму розвитку та збереження зелених насаджень. Якщо ж у місцевому бюджеті на 2020 рік не передбачать достатнього фінансування задумів, Максим Музика пообіцяв звільнитися. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Константин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Новий театральний сезон в Україні розпочато. У Дніпрі в Національному музично-драматичному театрі імені Шевченка він відкрився традиційним театральним фестивалем «Феєрія Дніпра». Торік його відвідали понад 5 тисяч глядачів. Цьогоріч, сподіваються організатори, буде не менше. Головне покликання фесту – залучити якомога більше людей до культурного дозвілля. Сьогодні до нас у гості завітав голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов. Вітаю, Гліба Олександровичу. Доброго Ви дня. Не перший рік підтримуєте театральне мистецтво. Чому для вас це так важливо? Ну, ми були ініціаторами такого заснування такого фестивалю «Феєрія Дніпра». Він вже третій рік проводиться. І не тільки в цьому фестивалі справа, тому що я особисто переконаний, що освіта і культура – це головні галузі, які необхідно підтримувати нації. Необхідно розвивати і допомагати. Тому що бізнес, економіка, вони від держави залежать на рівні невтручання.
І головне – забезпечити їм розвиватися. А от з точки зору освіти і культури, тут навпаки треба допомагати, підтримувати, субсидувати, залучати меценатів, залучати державні кошти для того, щоб ці галузі розвивати. Це дуже важливо для утворення, підтримки нації, для збереження культури, традицій. Це те, що укріплює націю. Наша область, наш регіон, як перший регіон труженик, як перший регіон по наповненню ВВП, розвитку бізнесу, промисловості, індустріальний край, край інтелігенції, обов'язково ми не тільки повинні гарно працювати, ми ще повинні гарно відпочивати. Тому і ідея фестиваля була створити умови так, щоб ми могли проводити своє дозвілля, свій досуг якісно, цікаво і мати можливість долучитись до найкращих українських вистав, українських театрів, для того, щоб ми просто не їздили за цими театрами в Київ, Харків, там, в Чернігів або в інші міста, а ми забезпечуємо гастролі цього театру на протязі фестивалю, і Дніпропетровський глядач, мешканці нашої області, може доторкнутись до українського найкращого театрального мистецтва. В яких театрах світу ви вже встигли побувати? Так зразу все перерахувати. Ну, були ми в театрі, були в Мілані, в Ля Скала, були у віденських закладах, навіть були в Стокгольмі і в Бразилії, я згадаю, коли були у відрядженні, також відвідали Сан-Паулу, мені здається, оперний театр. Ну, так що трошки буваємо, трошки дивимося. А який найбільше сподобався серед них? Важко сказати, виділити, вони різні за своєю історією, за своїм зовнішнім виглядом, зрозуміло, різні за виставами. Ну, напевно, не виділю такого, щоб щось таке окремо не скажу. Ну, напевно, Ля Скала. Угу. Напевно, Ля Скала. Хоча і Венська опера, Віденська опера також. Сподобалося, так? Найбільше. Звичайно. А давайте повернемося до феєрії Дніпра. Яку виставу ви плануєте відвідати і чому? Ну, у нас за традицією попередні два фестиваля, і цей також ми з дружиною, з друзями, з родиною відвідуємо абсолютно всі вистави. В цьому році, ну, зрозуміло, не відвідав дитячий спектакль для діток, але всі дорослі вечірні вистави ми відвідуємо обов'язково, якщо, ну, таких немає там форс-мажорів. В цьому році також ми нам сподіваємося, що відвідаємо всі вистави. Угу. А які найближчі у нас плануються вистави? Сьогодні, якщо я не помиляюсь, ну, афіша, напевно, у вас є, ну, сьогодні пластична вистава Київського театру на Липках. Ще ми очікуємо Харківський театр завтра, якщо я не помиляюсь, театр на Подолі і вистава театру імені Франка. Ну, можливо, там не тільки театр імені Франка, але Бенюк Хостяков і Наталія Сумська завершують наш фестиваль у суботу. Угу. А давайте повернемося до минулого фестивалю. Яка постановка вам сподобалася найбільше? Багато також було якісних і справжніх, і, напевно, «Тато, я тебе любив». А чому? Дуже прониклива така, дуже емоційна вистава була. Весь зал плакав. А ви? Ну, був вже в залі. Да, в принципі, звичайно, ми театр за це любимо і розвиваємо це мистецтво, тому що це емоції, це життя, яке можна ще раз прожити за короткий термін вистави, повернутися до своїх особистих емоцій, до своїх особистих переживань, можливо, в черговий раз переосмислити ставлення до якихось процесів. І, ну, взагалі це так для думаючих людей, для тих людей, які співставляють всі процеси в своєму житті. Це дуже важливо.
відвідувати театральне мистецтво. Навіть якщо там комедії і не тільки якісь такі серйозні вистави або серйозні твори. В принципі, театр – це така гімнастика для розуму. Дякую за ваші відповіді і що завітали до нас у студію. А ми продовжимо наш випуск новин. Смачну та ароматну полуницю й досі збирають на Дніпропетровщині. У селі Єлизаветівка Петриківського району вирощують сорт ягід, який дає врожай 7 місяців поспіль до заморозків. Достигає у відкритому ґрунті та не потребує особливого догляду. Розводити її якомога більше закликають односельці. Це свісні, це 10 кустиків було. Клубники, вот мы рассадили, она разрослась. Мы просто размножаем пока, потом мы будем засаживать дальше. Тетяна Литвиненко показує невеличку ділянку з полуницею. Ще й восени з неї щоденно збирає запашну ягоду. З мая його до сих пор є і аромат, не то, що там просто таке, ну, безвкусне, ну, доволі таки вкусне. Саджанцями з Тетяною та іншими односельцями навесні поділився почесний мешканець Єлизаветівки Максим Голосний. Йому розсада 4 роки тому дісталася від сусіда. Відтоді дивує врожаєм. Зараз вересень, полуниці вистачає і буде вистачати, в принципі, до листопада місяця. Весь секрет саме в сорті, переконаний чоловік. Особливого догляду він не потребує. Стійкий до спеки та холоду. Собівартість цієї полуниці копійкова, тобто це копійки, жодних добрив, жодної теплиці, жодного обігріву. Просто посадковий матеріал, відкритий ґрунт і вода, яка йде з скважини. Тобто я живу в сільській місцевості, у мене немає лічильника на воду. Полуниця настільки рясна, що родині врожаю забагато, тож ягодами ласують усі сусіди. Я чесно. Пригощаємось. Спасибо. Вирощувати таку полуницю можна у промислових масштабах. Це справді реально, підтверджують науковці аграрії. Перша передумова – здоровий посадковий матеріал, раз. Друга передумова – застосування сучасних технологій. Це не на 6 соток. Вже навесні в Єлизаветівці готові знову роздавати саджанці. Утім, не більше 10 корінців на родину, аби вистачило всім бажаючим. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі у наступному ефірі.